Спочатку потепління, а потім різко похолодання. Вийдете у справах і раптом заболіла голова. Вам таке знайомо? Це називають метеозалежністю. Останніми тижнями я і сама страждаю на подібний стан. Лікарі кажуть, погодні вибрики можуть позначатися на нас по-різному. У декого, наприклад, порушується серцебиття або з'являється сонливість. На нездужання жаліються й дніпряни. Давлення в атмосфері пригає. І в організмі точно так. Дідусі і бабусі страждають від метеозалежності іноді. Але я думаю, що вони придумують. Тиск підвищується, состояння, головокруження. У мене серйозні серцево-судинні проблеми, тому, звісно, я відчуваю. Метеозалежність не хвороба, але вона дійсно ніби підсвічує наші внутрішні проблеми, кажуть медики. І цими дзвіночками нехтувати не варто. Слід одразу звертатися до фахівців. А ще треба зробити таку ревізію, скільки я гуляю на свіжому повітрі. По-друге, що я вживаю, як я харчуюся, що потрапляє до мого організму, скільки поживних речовин, які мені потрібно, є. І третє, найосновне, чим я займаюся, тобто чим наповнений мій комп'ютер. Із цим розібралися. А чого очікувати від погоди? Питаємо метеорологів. 25 січня і 26-27 січня очікуємо опади, вигляді снігу, мокрого снігу, дощу. Температура дещо підвищується, опади переходять із снігу в мокрий сніг і дощ. 29 січня опади припиняються і температура така протягом доби від 0 до 5 градусів тепла. Різких перепадів температур найближчим часом синоптики не прогнозують. Утім, погода мінлива і в зоні ризику люди 30+, здебільшого з хронічними захворюваннями. Лікарі радять їм себе більше берегти. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».